Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Одна автівка врізалася в опору, дві інші потрапили в кювет, кермувальник у реанімації. ДТП на автошляху М-29 в Новомосковському районі сталося сьогодні вранці. За інформацією рятувальників, водій вантажного автомобіля ДАВ не впорався з керуванням та в'їхав в опору. Слідом за ним рухався рейсовий автобус Каховка-Харків. Водій також не впорався з керуванням та потрапив у кювет. Зустрічною смугою в той же час їхала вантажівка МАН. Аби уникнути зіткнення, кермувальник різко загальмував. Авто викинуло на узбіччя, водія МАН із внутрішньочерепною кровотечею доправили до реанімації Новомосковської лікарні. Отримав травми і водій автомобіля ДАВ. Втім, від госпіталізації відмовився. Пасажири та кермувальник автобусу не травмувалися. Більше не пильнуватимуть. За два тижні Нацполіція припинить охороняти відділення номер 15 обласної лікарні з надання психіатричної допомоги. Відповідний лист отримало керівництво медзакладу. Там кажуть, у цьому блоці піддослідні, які потребують судово-психіатричної експертизи. Термін її проведення для кожного різниця, тож завершити всі процедури до 1 червня фахівці не встигнуть. Якщо охорону знімуть, повернуть усіх пацієнтів до СІЗО. Чому поліція раптово перериває варту та яка ситуація в інших регіонах, з'ясовували журналісти відкритого. Відділення номер 15 на Ігрені. Тут за ключим дротом та під пильним оком відеокамер і караульних проходять судово-психіатричну експертизу підозрювані, які скоїли тяжкі злочини. Часто зробити висновки в амбулаторних умовах експерти не можуть, тож залишають піддослідних у стаціонарі. Останні 15 років його вартує Нацполіція. Але днями обласна психіатрична лікарня дізналася, з 1 червня поліціянти більше в них не чатуватимуть. Ми от отримали письмо, подписанное Владимиром Баганисом, что в рамках того, что мы являемся коммунальным предприятием, мы должны заключить договор с национальной полицией и оплачивать услуги национальной полиции по охране этого отделения. Однак 15-те відділення – це державний підрозділ. Його фінансують коштом державної субвенції. Це гроші на зарплату експертів, податки, ліки, продукти та канцтовари. Рядка охорона немає. У постанові Кабміну 2017 року це компетенція Нацполіції. Зараз у відділенні 10 пацієнтів. Експерти кажуть, за два тижні не встигнуть завершити всі дослідження. Вони ж поступають в різне час, тому кожному різний срок. Кому дві тижні, кому три тижні, кому неділю. Ми не встигаємо провести експертизи в срок, который бы помог нам поставить все точки над «и» и завершить экспертизу. Наразі в Україні 5 стаціонарних відділень судово-психіатричних експертиз. Крім Дніпра, працюють у Львові, Вінниці, Хмельницькому та Києві. Ми телефоном сконтактували з двома з них. Керівники закладів кажуть, проблем з охороною не мають і таких листів, як колеги у Дніпрі, не отримували. Я не знаю, що буде завтра, післязавтра, через тиждень, але на даному етапі ніяких проблем з охороною немає. З 98-го року міське управління національної поліції, раніше міліції, здійснювало охорону нашого центру. Лист про те, що потрібно оплачувати дану послугу охорони, ми не отримували. Керівник Дніпропетровської психіатричної лікарні направив листи до Нацполіції та служби судової охорони. Останнє нам у коментарі відмовила, натомість надала відповідь медзакладу. Служба судової охорони – це орган, який створений для підтримання громадян, громадського порядку у суді, охорони приміщень суду, суддів та членів їхніх родин, а також забезпечення безпеки учасників процесу. Тож правові підстави для взяття під варту приміщень судових експертиз Мін'юсту та МОЗ відсутні. Нацполіція, куди відкритий, направив запит на коментар, пообіцяла відповідь за 5 днів. У лікарні ж попереджають, якщо питання з охороною 15-го відділення не вирішиться найближчим часом, вони змушені будуть повернути піддослідних до СІЗО і стаціонарні судово-психіатричні експертизи не проводитимуть. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ти
1887 мешканців Дніпропетровщини одужали від коронавірусу минулої доби. Такі дані повідомляє Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації. Нових же інфікованих зареєстрували ще 457. З них найбільше у Кривому Розі – 156, у Дніпрі – 133. В Україні на COVID-19 занедужали 5138 українців. Крім Дніпропетровщини, у списку антилідерів – Харківська, Донецька, Київська області та столиця. У Кам'янській лікарні швидкої допомоги відкрили кардіологічне відділення після капітального ремонту. Реконструкція тривала 2 місяці. У закладі відремонтували приміщення, замінили вікна та двері, придбали нові меблі. Бачили осучаснене відділення і журналісти відкритого. 62-річний мешканець Кам'янського Олександр Бондаренко щороку проходить курс лікування в кардіологічному відділенні. Має хронічну хворобу – серцеву аритмію. Кажусь вже не перший раз, і по сравнению з тим, що було тут, ну, намного краще, все нове, окна, двері, там, сантехніка, освещення. Ну, це, наразі, Совєтського Союзу ще не було такого ремонту. Нові кровати, нові матраси. Простині, ну, ідеально. Поки тривала реконструкція, пацієнти лікувалися в інших відділеннях. Тільки-но роботи закінчилися, їх перевели до новеньких палат. Оновлена кардіологія розрахована на 60 ліжок. Якщо порівняти ту палату, де лежали, от і сьогодні нас перевели сюди, це небо і земля. Это очень красиво, приятно. И то, что они обещали, еще и холодильник поставят, там жалюзи, это будет вообще хорошо. Кардіологічне відділення Кам'янської лікарні швидкої допомоги працює з 1970 року. З тих пір його жодного разу не ремонтували. Тепер же оновили всі палати, маніпуляційні, душові та санвузли. Замінили вікна, двері та придбали нові меблі. Роботи профінансували з міського бюджету. Згодом, каже генеральний директор лікарні, відремонтують відділення травматології та ортопедії. Також планується в цьому році вже почати повне переоснащення, тобто повний ремонт лікарні швидкої допомоги. Будуть відремонтовані поступово всі поверхи, крівля і територія. Є домовленості про придбання найсучаснішого діагностичного лікувального обладнання для лікарні на достатньо серйозну суму грошей. Найближчим часом капітально відремонтують ще 11 відділень у лікарнях Кам'янського. Ближайші 2-3 роки ми хочемо привести повністю всі відділення наших больниць в порядок. Кроме того, ми робимо ще повністю ремонт теплової санації і ремонт оставшихся відділень 8-ї і в 9-й больниці з утепленням здання, з благоустройством території. Ремонти у 8-й та 9-й лікарнях Кам'янського планують провести коштом Європейського інвестиційного банку. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». «130 варіантів музею майбутнього». У Дніпрі визначили переможців конкурсу дитячої творчості. Головний меседж – створити простір для збереження історичної спадщини та сучасних надбань. Номінації, кажуть організатори, було 3 – малюнок, саморобка та літературний твір. Участь у конкурсі взяли школярі з 1 по випускний класи. Загалом понад 100 дітей. З них 15 стали переможцями та ще 9 отримали призи глядацьких симпатій. Дітлахи отримали пам'ятні подарунки та грамоти. В цьому році був такий підхід, щоб зрозуміти, що саме нам потрібно взяти до уваги, що змінити, десь щось переосмислити. Напрочуд важко було обирати переможців конкурсу, тому що дитячі роботи, вони завжди, вони такі сонячні, вони теплі. Ну, діти вкладували в ці роботи всю свою душу. Здалося, що просто підказало серце, я намалювала музей у формі яйця, який варує у космосі. Найважливіше, що потрібно бути у кожному музеї, неважливо майбутнього чи теперішнього часу, це люди. Люди не тільки, які ведуть себе толерантно, а які поважають мистецтво. Нові трибуни, сучасне футбольне поле, бігові доріжки та спортивний майданчик. У селищі Дніпровському Верхньодніпровського району почали реконструкцію стадіону «Дніпровець». Спорткомплекс з критим басейном, тиром та великим футбольним полем звели понад 60 років тому та вже давно не ремонтували. Наразі підрядники будують 3-метрову підпірну стіну, згодом зведуть нові криті трибуни на 400 місць, укладуть штучний газон. Після оновлення на стадіоні облаштують бігові доріжки з гумовим покриттям. Облаштують майданчики для баскетболу і волейболу та зону для занять воркаутом.
На даний момент ми зробили демонтаж старих трибун, ми виконуємо роботи по улаштуванню підпірних стінок, підготовка під улаштування легкоатлетичних доріжок, також іде розробка ґрунту та планування території під сучасне міні-футбольне поле. Після оновлення стадіон стане сучасною спортивною базою. Це буде стадіон на 400 глядацьких місць з новим футбольним полем, беговими атлетичними доріжками, а також майданчики для займання спортом, воркаутом і відпочинком. Усі мешканці зможуть вільно ходити до цього спортивного об'єкту. Схуднути без навантажень. Дієтологи стверджують, взимку люди традиційно набирають зайві кілограми. Тож з приходом тепла замислюються про схуднення. Тренери кажуть, дають ефект кардіонавантаження та силові вправи. Допомагає втрачати вагу і розтяжка. Стречін – це правильна робота м'язів. При систематичних тренуваннях вони правильно скорочуються та формуються. Також це корисно для хребта. Перед розтяжкою необхідно розім'яти тіло. Тренуватися краще у теплому одязі, адже холодний м'яз – легко травмувати. Аби правильно виконувати вправи, спеціалісти радять займатися з тренерами. Растяжка в любом случае полезна для любого человека. Для спортсмена это подвижность тела. Вы чувствуете себя более уверенно в любом выполнении элементов, даже если вы занимаетесь совсем другим спортом. Для обычного другого человека, не связанного со спортом, имение растяжки даже защищает вас от травматизации, при вы случайно подскользнулись на льду, упали, случайно там на катке, либо подвернули ногу. Подготовленная мышца умеет сократиться, вовремя растянуться и сократиться, что позволяет вам ее не травмировать. І це всі новини на цю годину. Вдалого вам дня та якомога більше позитивних новин. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим, будьте здорові!